Як дізнався? Так ми його обговорювали, організовували разом з керівниками. Як то мало бути? Звичайно, мало бути менше команд, трошки мала бути друга програма, мала бути групова система, але так, як досить багато бажаючих, то вирішили переграти. Ну, звичайно, все класно, що десь в першу чергу це допомога, допомога нашим Збройним силам, допомога прикордонникам. І десь трошки переключити людей. Ми знаємо, що в Україні твориться зараз непроста ситуація. Ми воюємо проти свину-собак. В тій війні, де обов'язково ми здобудемо перемогу, ми вже перемагаємо. І от хотілося трошки людей переключити на інший напрямок. І футбол завжди об'єднує, але тим не менш такі емоції, така боротьба по-спортивному, дійсно класно. Ну, ви зрозумієте, жовторотя, як то їх називаю, вони завжди знайдуться. Їх, це такі люди, які не мають своєї позиції, і вони шукають завжди десь якийсь негатив. Тут ми ж в першу чергу це такий, скажімо так, благодійний турнір, де всі виручені кошти підуть на підтримку прикордонного загону. І це тільки плюс. І побільше таких турнірів робити. Просто є певний можливий рівень небезпеки. Так? Ми ж розуміємо, що роблять ці прокляті рашисти, вони обстрілюють буквально любе місто в нашій країні, тому потрібно бути обережним. Але так, це правильне таке рішення, організація турнір. Я буквально два дні тому повернувся зі Львова, там також збиралось досить багато професійних футболістів, і апарат, кошти, які були виручені з цього турніру, піде на закупівлю апарата для військових. Якийсь там вакуумний апарат, там точно не скажу, яку назву, але це, звичайно, це великий плюс. І тому, якщо є можливість організовувати, потрібно робити. Ой, знаєте, в мене, ну, звичайно, завжди перемога. Як не крути, ти десь розумієш, що благодійність такі, але на футбольному полі, навіть на такому міні-футбольному майданчику, завжди в мене вирують емоції, завжди всі, хто не каже, ти якось в житті спокійно на полі, ну, не знаю, такий в мене характер, що незважаючи, який рівень змагань, чи то просто аматорський, чи то професійний, чи то якийсь топовий рівень, завжди хочеться перемагати, завжди вирують емоції. Ну, це такий, напевно, така риса характеру мого, що, ну, навіть на тренуваннях нікуди від цього не діваєшся, завжди хочеться перемагати. Так що це, ну, я вважаю, це нормально. Деколи трошки буває неправий, можливо, вибачаюсь, так, бо емоції перехльостують, але так воно є.